Котячий скандал. Двоє киян наробили розголос в мережі після того, як зробили тату своєму підопічному котові породи сфінкс. На них накинулися розгнівані читачі, зоозахисники, вимагають покарання. І вперше з пресою поспілкувалися господарі кота. Це фотографії, на яких сфінксу роблять татуювання. Захисники тварин обурені і називають господарів садистами. У коментарях цілий шквал суперечок. Неважливо, що кіт був начебто під наркозом, сам вчинок антиморальний. Да, ребята, по всій видимості, ніхто не в курсі, що таке клеймо на собаки, наприклад. Та власник кота Анатолій Логінов каже, тату робили з дозволу ветеринара і у присутності лікаря. Котику Яші ввели анестезію. Анатолій стверджує, на фото саме лікар притримує сфінкса, поки той спить. Уся операція тривала 20 хвилин. Ветеринар сказал, что есть глобально три болезненных операции, процедуры, которые, в принципе, могут делаться котам. Это кастрация, это мягкие лапки, это удаление ногтей, и это татуировка. И вот татуировка из этих трех вещей – это самое безобидное. Во время всего сеанса присутствовал врач, он следил за состоянием Яши, соответственно, все было абсолютно под контролем. То есть, если бы такой возможности не было, пригласить врача, то, конечно, мы бы не пошли на такой риск. Татуювання робили у Чернігівському тату-салоні. Майстер, яка провела операцію, спілкуватися із журналістами відмовилася. Чи можна робити тату тваринам, питаємо в Нелі, професійного татуювальника. Если у человека может быть до 5-6 мм жировой прослойки, у тех же котов, к примеру, столько нет. Поэтому, мне кажется, это намного травматичнее, намного сложнее и намного больше стресс для организма. Это может закончиться абсолютно, мне кажется, непредсказуемо. У ветклініці кажуть, реєстраційні татуювання тваринам – звичайна практика. Та вони маленькі за розміром і роблять їх без анестезії. Юрій стверджує, саме анестезія може бути небезпечною для улюбленця. І це не єдиний ризик для здоров'я кота. Ну, это, возможно, риск, если там неправильно делать, то есть риск возникновения каких-то заболеваний кожи. В частности, сфинкс – это они аллергики, вот, и это дополнительно может вызывать в организме краски аллергическую реакцию. Чем больше делается анестезии в организме, тем оно для животного будет вреднее, как и для человека. Наразі Яша почувається добре і попри стрес після тату-сеансу вже позує для шанувальників. Татуювання поступово загоюється. Та чи позначиться це на здоров'ї котика згодом – невідомо. Катерина Сривкова, Поліна Спасенко, Андрій Кузніцов, Микита Ісайко. Новини телеканал «Інтер».